Вітаю на каналі How to Carve. Сьогодні експериментую з різноманітними морілками в домашніх умовах. Це я взяв марганцовку. Не знаю, покрив вже другий раз, але результатом не дуже задоволений, якась вона така як брудна. Зараз спробую трошки пошліфувати, щоб виділити передній план. І подивимось, який буде результат. Так, трошки пройшов наждаком. Так от зараз виглядає. Все одно фон якийсь такий, як плямами, неоднорідний. Так, покриваю маслом.
результат після обробки ляною олією і парафіном. Хто ще не підписаний на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео.